Я тренер з боксу і знаю, як важливо тримати удар, не здаватися. Бокс жорсткий, але дуже чесний вид спорту. У житті я також поважаю сильних і наполегливих людей, які вміють ставити перед собою цілі і досягати їх, а головне – показувати реальний результат. Такий результат господарської роботи мешканці Київської області можуть реально бачити в Ірпіні. За кілька років місто стало нагадувати Європу. Тут почали системно ремонтувати дороги, збудували нові дитячі садки, відкрили багато парків і центральну площу з фонтанами. Не секрет, що з цими змінами керував Володимир Карплюк. Я не бачу більше жодного кандидата по 95-му округу до Верховної Ради, який би реально показав свою роботу. Для чого голосувати за порожні обіцянки або вигадані програми, якщо можна подивитися на реальну роботу Карплюка Володимира Андрійовича і прийняти правильне рішення? Тому 21 липня я і мої хлопці за вас, Володимир Андрійович. Вишневе з вами.